4 місяці Владислав із друзями ремонтують будинок 89-річної Марії, жительки Степової долини, що на Миколаївщині. Розповідає, у будинку була зруйнована стіна, довелось будувати нову. Ми дізналися, що тут бабуся живе в такому будинку, приїхали. Ми там з одним другом Ігорем Петличенком приїхали, він каже, що ну, давайте допомагати. Потім інші дізналися, і так ми вчетвером працювали. Приїхали, тут була майже зруйнована стіна, то ми піднімали домкратами всю кришу, весь дах. І це. І потім вже заривали фундамент і виганяли нову стіну, для того, щоб тут бабуся могла знаходитися. В основному кошти ми беремо це свої, як зарабатуємо, там відважуємо на топливо. А так, в принципі, фінансовий там, цемент нам виділили гарова місцевий. Что-то было покупалось, мы там привезли отсев для заливки фундамента и все, в принципе, так обошлись своими силами. Зараз жінка в лежачому стані після інсульту, розповідає Владислав. Зараз приїхала і дочка і допомагає. Проживала так, вона одна, максимально позитивна бабушка. Дуже активна, завжди щось робила, прибирала, замітала. Коли ми приїхали, тут ще ну, нічого не робили, вона тут камні прибирала. Каже, повинен бути порядок. На огороді сапала. Цей шифрик, він тут і був. Тільки ми, коли будували стіну, то його зняли. І зараз назад. Іншого, на жаль, нема. Так, дірки закриємо. Гроші на відбудову будинку волонтери витрачають свої. Владислав розповідає, намагалися організувати збір. Збір бабусі. Ми відкривали взагалі на 100 тисяч. Ми хотіли вікна поставити за гроші. Ну, на жаль, ми тільки зібрали там около 3 тисяч, що навіть не вистачило на паливо. Складність, само собою, це являється фінансовою, на топливо, ежедневно там уходило около 1000 гривень. Що ми плануємо? Сьогодні ми хочемо закінчити дах, ремонтувати, закрити всі дірки від осколків і також зашити всередині потолок плитами USB, щоб нічого не сипалось на голову і можна було безпечно, як можна сказати, в чистому домі ходити. Про 89-річну Марію, яка проживала одна у зруйнованому будинку, Владислав дізнався із матеріалу Суспільного за 28 червня 2023 року. Станом на 18 квітня волонтери відбудували бабусі частину будинку та накрили дах. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.